Вітаю вас. Це програма «Громадська приймальня». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Напередодні Різдва страшна трагедія трапилась на Рівненщині. У пожежі загинуло двоє маленьких дітей. Тож сьогодні упродовж півгодини ми говоритимемо про роботу органів місцевої влади, рятувальних служб та інших відомств щодо стану пожежної безпеки в регіоні та проведення масово роз'яснювальної роботи серед населення. Гостями у нашій студії сьогодні є начальник міськрайонного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області, підполковник служби цивільного захисту Віктор Бабак та начальник відділу профілактичної роботи Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Рівненській області, підполковник служби цивільного захисту Роман Пелих. Наша розмова триває у прямому ефірі, тож долучитися до неї ви можете за телефоном 23 00 16. Ваші коментарі та дзвінки будемо раді, телефонуйте. Ну і почнемо ми з того, що про що ми анонсували, це про пожежу у Шпанові. Розкажіть, будь ласка, Вікторе, детальніше, що трапилось? Так, звичайно, 4 січня цього року, на початку року перед самим Різдвом, сталася дійсно страшна трагедія, загинуло двоє дітей, 2006, дівчатка 2006-2009 року народження, з приводу чого я хотів би висловити щирі співчуття від себе особисто, від наших колег, родині загиблих дітей. Дійсно, такий випадок змушує нас десь певною мірою переглянути ту роботу, яка проводилась до того, переглянути її ефективність і подумати, як можна вдосконалити, щоб не допустити подібних випадків. Ну, хотів би сказати, що повідомлення трапилось в день, десь близько 15-ї години. Повідомили правильно, повідомила жінка, представившись, залишивши свій номер телефона, вказавши, що горить, де горить. За 8 хвилин наші перші підрозділи в складі двох відділень на двох пожежних автомобілях перебули до місця пожежі. Відповідно, провели оперативне розгортання засобів. В апаратах захисту органів дихання спробували провести розвідку і зайти всередину. Але, на жаль, необхідно стверджуватися зараз те, що обстановка на пожежі була такою, що фактично вся дерев'яна будівля житлова, яка була повністю дерев'яна, вона була охоплена полум'ям, і, скажімо, війти туди повністю в будівлю не вдалося. Ну, і я вважаю, що на момент прибуття живих дітей там вже бути не могло, тому що там була висока температура, все було охоплене полум'ям, і шансів фактично не було врятувати даних дітей. Коли подали воду, дещо пригасили, тоді, відповідно, почали нарощувати сили засоби. За скільки часу вдалося взагалі ліквідувати повністю пожежу? Ну, повна ліквідація пожежі була зафіксована і проінформована наш диспетчерський пункт у 18.15. Тобто в 15.02 виникнуло, в 18.15 пожежу було повністю ліквідовано. Я так розумію, що будинок абсолютно весь згорів. Ну так, практично можна врахувати, що будинок згорів, але за рахунок проведеним діям розповсюдження пожежі там на сусідній будівлі нами не було не допущено. Були сьогодні певні ускладнення щодо організації гасіння, певна річ. Сьогодні навколо цієї пожежі ходить чимало чуток. Зокрема, люди говорять, що коли пожежники приїхали на місце, у них не було води. Ну, такі розповіді виникають, на жаль, дуже часто, але ми завжди про це відповідно інформуємо, чому так говорять. Я можу запевнити і відповісти, що в двох пожежних автомобілях, які першими прибули на місце пожежі, в одному було 4 тисячі літрів води, в іншому було близько 2,5 тисячі літрів води. Щоб глядачам стало зрозуміло, да, але, що можна зробити з такою кількістю води. Скажімо так, про це ми завжди говоримо. Та кількість води, яка є в пожежних автомобілях, її достатньо при от такій інтенсивно розвивающейся пожежі, її вистачає орієнтовно там на 10, максимум 15 хвилин. Тому що, от, допустимо, тими стволами, які два стволи подали зразу на гасіння,
фактично близько 300 літрів в хвилину використовувалась вода. І через це актуальність питання протипожежного водопостачання надзвичайно висока, про що ми завжди говоримо і наголошуємо про те, що джерела протипожежного водопостачання, тобто місця заправки водою пожежним автомобілем, мають бути. І вони мають бути в доступних місцях, і необхідно оперативно їх застосовувати, для того, щоб їх оперативно застосовувати. Я зрозуміла. А що таке має бути і як це, в яких місцях? От якщо населений пункт, як в Шпані, ви приїхали, де там можна було взяти воду? Воду можна було взяти там з ставка, які є в населеному пункті, але для того, щоб можливо було оперативно використовувати таке джерело природне, як ставок, необхідно, щоб були обладнані місця для того, щоб ми могли під'їхати і нас машина не загрузла, і ми могли достатися до води. Я скажу, що забираючи воду із необладнаних місць, таких природних, рятувальники часто наражають самі себе на небезпеку. І є статистика, є випадки по Україні, коли забираючи воду з обривистих берегів, з річок, там, з природних вододжерел, машини обвалюються. Є випадок смертельний, коли машина впала з обрива і придавила, обвалившись обрив, придавила рятувальника, який загинув, втопився. Тобто ці місця треба обладнувати. Це не ваші компетенції? Ну, це певна річ, що ми цю роботу маємо проводити спільно з місцевими органами влади, місцевого самоврядування, сільськими, селищними радами і іншими. Скажіть, будь ласка, це до вас, пане Романе, запитання. Чи встановлено причини загоряння оцієї будівлі у Шпанові? Ну, коли сталася пожежа, значить, я також разом з нашими працівниками дослідно-випробувальної лабораторії прибули на місце події. Значить, розслідування пожежі, дослідження цієї пожежі, воно проводилося відразу, тільки ми прибули, тобто питали людей, що бачили, що чули, які події, також спостерігали, скажімо так, і за розвитком, і за гасінням пожежі, щоб можна було визначити дійсно, де був осередок. Але так, як вже говорилося, коли ми прибули, вся будівля була охоплена полум'ям. Тобто, якщо ми раніше приїжджаємо на пожежу на якісь інші випадки, то хоча б можна було бачити напрямок поширення вогню, тобто звідки воно пішло і куди поширилось, тобто можна було встановити вже осередок. В даному випадку ми приїхали, побачили, що повністю полум'ям охоплена вся будівля, зі всіх вікон виривається вогонь, криша вся горить, конструкції вже починають вже тріщати, обвалюватися. Тому це повністю вигорання такої будівлі, воно трохи затруднювало також подальше розслідування. Ну, разом спільно з органами внутрішніх справ на місці пожежі працювали також експерти експертно-криміналістичної служби при ОМВС. Були проведені певні дослідження, огляд місця події, опитання. Ну, на сьогодні, що я можу сказати, що згідно чинного законодавства, то на сьогоднішній день остаточне рішення по пожежі приймають органи внутрішніх справ, слідчі, працівники міліції. В зв'язку з тим, щоб у нас був в 2012 році прийнятий новий кримінально-процесуальний кодекс. Органи внутрішніх справ, зокрема слідчі підрозділи, на сьогоднішній день проводять перевірку за такими, зокрема за пожежами, ну і за іншими подіями, і приймають остаточне рішення. Ми по фактам пожежі їм надаємо допомогу, надаємо інформацію, допомагаємо в огляді місця події, якщо необхідно, якісь дослідження робимо. Так що на сьогоднішній день ще остаточне рішення, ну, якби знаходиться в органах внутрішніх справ. Що в свою чергу ми тільки в кінці місяця, коли робимо звірку, в основному з ними звіряємося по тому чи іншому випадку пожежі. Так само по іншим пожежам, які вже в цьому році теж сталися і загибель людей. Після цього випадку у нас теж випадки вже були. Тобто 4 числа у нас це трагічний випадок в Шпанові. Після того на Різдво 7 числа у нас в Немовичах Сарненського району. Потім також грубова загибель в Сарнах була в Немовичах. Потім вже в Дубровицькому, в Дубенському районі, це 8 числа в Дубровицькому, 10 числа в Дубенському районі також гинули люди на пожежах. І коли ми на ті пожежі приїжджали, то там вже більш-менш можна було встановити, тобто якби осередок вже було видно, зокрема, якщо взяти Сарненський район, село Немовичі, там, де загинуло подружжя 60-го року народження, тобто ще молоді люди. Було більш-менш вже зрозуміло, так як там вигорило буквально лише тапчани, буквально пару квадратних метрів підлоги. Тобто можна було вже було сказати. Палили у ліжку. Так, осередок був саме в цьому місці, саме там прогоріло, і відповідно десь необережно погоджено, не до палок чи відкритий вогонь залишений був.
По тим випадку, що був в Дубровицькому і в Дубенському районі, теж можна вже орієнтовно сказати, що в даному випадку там найбільш вірогідні причини було це пов'язано з електромережою, тому що там і в тому, і в іншому випадку там були осередки пожежі в подовжувачах. Тобто, в цілому, по статистиці, саме найбільше у нас пожеж саме через необережне поводження з вогнем і порушення правил експлуатації електромереж та електроустановок. І саме по цим причинам і у нас і гинуті люди найбільше, як правило. 23-00-16, телефон до нашої студії, телефонуйте, запитуйте, відповідаємо. Якщо говорити про початок 2014 року, то яка статистика пожеж? Ну, статистика, скажімо так, завдяки спільним зусиллям і нас, і органів влади, і інших служб, які ми залучаємо до цієї профілактичної роботи, слава Богу, статистика, так сказати, йде до тенденції зниження. Тобто на сьогоднішній день у нас сталося 37 пожеж, це на 14% менше, ніж на аналогічний період минулого року. Тобто січень місяць, як я розумію, завжди у вас спекотний. Спекотний, дивлячись навіть на те, що в цьому, на початку цього року погода тепла. В інші місяці, в інші роки ця погода була в січні місяці холодна, морозна. Але, як правило, в січні місяці у нас на початку року чомусь так статистики є, що гинуть люди. Тобто більшість тут, мабуть, все-таки людський фактор, людське. Недбалість, нехтування цими правилами. Через що після таких от ми регулярно займаємося відпрацюванням населених пунктів, входимо в будинку, роздаємо листівки. От і зокрема, тут також вже і свята, і після свят наші працівники, наша служба цілодобово працює. Ходили по населеним пунктам з соціальними працівниками, з органами місцевої влади, роздавали людям, роз'яснювали правила пожежної безпеки, роздавали листівки. Ну завдяки цій спільній роботі якось вдалося врегулювати цю ситуацію на сьогоднішній день. Крім того, хочу зазначити, у нас є такий ще позитивний показник. От уже зараз, уже на сьогоднішній день є 6 районів і місто Острог, де взагалі ще не виникало, слава Богу, пожеж. Тобто в 6 районах і в одному місті обласного значення пожеж ще не виникало, то слава Богу, тобто там відповідно свідомість і робота проводиться. Ви назвали 37 пожеж було з початку року, а скільки є жертв у цих пожежах? Ну, на сьогоднішній день у нас, значить, 7 людей, які загинули на пожежі. У нас є статистика виявлена і загинуло. Тобто остаточне рішення про загибель людини, то все-таки ми беремо по заключенню судово-медичної експертизи. Поки такого заключення немає, то ми ще не можемо точно сказати. Ну, на даний час ми можемо констатувати 7, із них це дві групових загибелі, це в Шпанові дітки і в Невмовичах подружжя. Спасибі вам за відповідь. Цієї ночі у Рівному була пожежа, сталася вона у багатоповерхівці. Скажіть, будь ласка, чи є у ній жертви? Так, дійсно, цієї ночі була пожежа на Млинівській 30. Благо тому, що задимлення було вчасно помічене, що ну, рідко буває, але повідомлення до нас надійшло не за телефоном, а один із мешканців будинку особисто прибіг пожежну частину, яка була розміщена неподалеку. І відповідно оперативно зреагували. Пожежа була ліквідована вчасно, і мешканець, власник квартири, залишився живий. Таким чином його вдалося врятувати. Горів на кухні диван. Двері були металеві, довелося їх розрізати. Пожежа була на 6-му поверсі, тобто це є приклад того, що не завжди гинуть люди. Закінчується летально. І бувають випадки рятування людей, і вони бувають достатньо часто. Віктор, ви щойно обмовили, що довелося двері розрізати, тобто ваші працівники готові не тільки гасити вогонь, наскільки я розумію, прилади, які допоможуть увійти в оселю, у вас теж є. Так, ну, обладнані наші підрозділи мають певний інструмент механізований, яким ми можемо відкривати двері, які за рахунок якого чи завдяки якому ми врятуємо людей під час дорожніх аварій, розрізаються елементи там понівечених авто, достаються люди. Тобто такі обладнання є у нас. Чи завжди люди раді, коли ви їх рятуєте, але псуєте їм мебель і двері? Ну, буває не завжди, особливо якщо ці люди на час наших, так скажемо, оперативних дій бувають не зовсім в стані такого тверезого, будемо говорити, да, і адекватні реакції. Є такі, що возмущаються, для чого приїхали, хто викликав, навіщо порізали двері там, і так далі. Бувають різні випадки, і курйозні в тому числі.
Якщо підсумувати про курйозні випадки, скажіть, будь ласка, із всіх пожеж, які вам доводиться гасити, чи є левова частка з них в стані алкогольного сп'яніння, які виникли в оселях, у громадян? Ну, я вам скажу таку статистику, скажімо так. От, так як я вам говорив, що стан громадян, да, я скажу так, про тих, що, будучи в цьому стані, загинули, так? За тими довідками, на цей рік поки що ми вам не скажемо остаточне, а от з початку року, от за минулий рік ми вже проаналізували пожежі за минулий рік, так? То у нас за минулий рік загинуло от 49 людей, із них 17 – це були в стані алкогольного сп'яніння. Тобто 35% людей, які в цьому стані, вжили відповідно алкогольні напої, заснули з цигаркою, і в результаті вже вони не проснулися. Тобто, як бачите, за минулий рік 35% від загиблих – це були в стані алкогольного сп'яніння. Тобто 17 людей із 49. Багато. Достатньо, так. Після серії пожеж, які виникли в цьому році, які були в минулому році, але я знаю, що в цьому році у вас вже була спеціальна нарада, на якій ви спільно із органами місцевого самоврядування вирішили активізувати профілактичні роботи. Як ви це робитимете? Так, і в минулому році, в кінці минулого року, і в цьому році вже на початку було в обласній адміністрації проходила обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Розглянули всі ці питання, всі випадки трагічні, які сталися в нашій області, прийняті відповідні рішення. В першу чергу було прийнято рішення, що не під силу лише одним працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій цю роботу робити і організовувати. Зокрема, згідно керуючих документів Кодексу цивільного захисту України, відповідних постанов Кабінету міністрів, організація навчання населення, діємо надзвичайна ситуація, також навчання населення правилам пожежної безпеки, вона покладена не тільки на нас, а й на місцеві органи влади. Тобто це так само повинні і сільські органи влади, органи місцевого самоврядування, і сільські ради повинні працювати, і міськвиконкоми в цьому напрямку. І тому прийняті рішення, зроблені були спільні плани взаємодії. Тобто у нас зараз є плани взаємодії з соціальними службами, зокрема з департаментом соціального захисту, з центром для сім'ї, дітей та молоді співпрацюємо. Чому саме ми ці напрямки взяли з цими службами працювати? Так як я вам говорив, проаналізувавши за минулий рік, от 49 людей загинуло, із них 46 – це особи або сім'ї, які перебували в складних сімейних обставинах. Тобто це інваліди, пенсіонери або непрацюючі люди. 46 людей із 49, що загинули, були саме цієї категорії. З них була одна дитина і лише двоє працювали. Пане Романе, я хочу вас перебити, в нас є глядач телефону, давайте послухаємо. Алло, доброго вечора. Алло, добрий вечір. Говоріть. Я би хотіла задати такі питання. Ми живемо на вулиці Фучика і є всі приписи, щоб цю вулицю відкрити, тому що там має бути сквозний проїзд. Але самовільно ця вулиця була закрита, і ми от мешканці цієї вулиці писали і до Хомка, і до іншої служби, от, і нам цю вулицю не відкривають. Буквально недавно був пожар перед Різдвом, і, ну, благо те, що була, значить, пожежа на краю вулиці, і пожежники там справилися з вогнем. Але якби це сталося посередині, ця вулиця закрита, і її не можна відкрити. Як би так ви посприяли, щоб цю вулицю відкрили все-таки? Спасибі вам за запитання. Дякую. Будь ласка. Дякуємо за запитання. Ну, перш за все, я хочу сказати, що ця проблема в місті Рівному є по вулиці Фучика, є не поодинока. Робота нами, скажімо так, ми обліковуємо такі випадки, де, які виявляємо в ході своєї діяльності оперативної. Про ці випадки ми всі інформуємо, в першу чергу, управління житлово-комунального господарства. З ними в нас налагоджена робота стосовно самовільного розблокування чи заблокування цих проїздів. І хочу сказати, що близько 10 таких адрес, де були самовільно заблоковані проїзди, ми розкрили. Ще певна річ, що такі випадки є. Я собі цю адресу записав, ми обов'язково її з'ясуємо. Але разом з тим я хочу сказати, що проблема ця може бути пов'язана з тим, що в нас проблема така існує, що частина мешканців хоче вулицю перекрити, а інша частина мешканців цю вулицю хоче розкрити. Відповідно, і одні, і другі звертаються до органів влади. І влада повинна приймати рішення
на користь чи одних, чи інших. Тобто, я думаю, що в цих випадках треба згідно чинного законодавства. Але поки влада буде приймати рішення, і якщо на території, де встановлено шламбаум, не доведи Боже, буде загоряння, вам як діяти в цій ситуації? Чи ви легко добираєтесь до місця такої пожежі? Ну, є випадки, що вулиці заблоковані чи металевими стовпчиками забетонованими, чи якимись бетонними конструкціями, зокрема там блоками, чи шлагбаумами встановлені. Також заважають доїжджати до місця пожежі і самовільно, хаотично припарковані транспортні засоби людей, які проживають в цих будинках. Гаражі черепашки самовільно встановлені, ну і інші перепони. Ну, стосовно нашому глядачу, стосовно цієї адреси, я можу запевнити, що завтра буквально ми з'ясуємо з управління житлово-комунального господарства по цій адресі, яка там є проблема щодо її розблокування, і приймемо відповідні заходи. Якщо наша глядачка бажає, вона може звернутися до мене в телефонному режимі чи на прийом попасти. І ми це питання вирішимо обов'язково. Телефончик озвучте, будь ласка. Да, телефон мій робочий 69-55-35. 69-55-35. Це для нашої глядачки. Тут на доповнення ще от, цих проблем доїзду до житлових будівель. Хочу також наголосити, що це і та ж, і не тільки наше, це також і інших екстрених служб, і швидкої допомоги може бути питання. От, але щодо ще наших підрозділів, є питання щодо того, що біля житлових будинків багатоповерхової забудови люди, як правило, біля будівель сажають дерева. От. І коли ці дерева виростають на певну висоту, вже наші підрозділи не можуть виставити автодрабину. Ось це теж є питання, і це є безпека людей і безпека їхньої вчасної евакуації. Я хочу громадянам, зокрема, наголосити, що є державні будівельні норми, зокрема ДБН, містобудування, планування сільських та міських поселень, де чітко зазначено, що саме від житлових будівель, скажімо так, цих 9-поверхових, повинно бути 5-8 метрів газончик і далі 3,5 метри проїжджа частина. Так от, в цих відстані 5-8 метрів до проїжджої частини от, не можна насаджувати рядково дерева, також ставити лінії електроперед... стовби лінії електропередач. Що у нас громадяни, коли заселяються нові будинки, дуже гарненькі газончики, все хорошо, але далі сажають дерева, і вони виростають, і не дай Бог, десь станеться на верхніх поверхах пожежа, наша автодрабина просто не може достати туди. Так що, такі от є теж проблеми, що в теж, все залежить від громадян, від їхньої свідомості. Зрозуміло. Окрім таких побутових проблем з під'їздами, з доїздами, чи є у вас проблеми стосовно техніки взагалі у підрозділах? Такого запитання. До мене питання, я дам відповідь на це запитання. Ну, звичайно, що проблема є, так як ми кожен день ходимо по вулицях, бачимо реальний стан справ нашого життя, і ми, як, напевно, будь-яка бюджетна організація, так само живемо не без проблем. Але я хотів би сказати, що основна техніка це пожежні автоцистерни, які призначені для вивозу на місце особового складу, рятувальних засобів і вогнегасячих засобів, в певній мірі в більшості оновлена проведеної роботи. Є проблема стосовно оновлення техніки спеціальної, таких як автодрабини. І проблема вже дуже давня, що автодрабина, яку можна застосовувати під час гасіння, рятування людей вище 9-го поверху, у нас в місті відсутня. Це має бути драбина вище 45 метрів. У нас на озброєнні є, немає. У нас є лише 30-метрова драбина, і то термін експлуатації дуже тривалий. І вона час від часу виходить з ладу, ми ремонтуємо, але відповідно ця техніка дуже дорогостояча. Якщо говорити сьогодні, автодрабина висотою там 50 метрів, ну, коштує від 4 мільйонів гривень. Це багато. Я так розумію, да, що це трошечки зараз по кишені. Да, автоцистерна близько 800 тисяч мільйон, то 4 мільйони автодрабина коштує. Вікторе, якщо ми повернемося до питання про воду, в нас чогось таку гарну паралель завжди проводять, я не знаю чого, але порівнюють, наприклад, країни Євросоюзу і України. Чомусь там не виникає такої проблеми нагальної з водою, як у нас. Чому? Коли приїжджає там машина на місце, то... Ну, певна річ, що там проблема так само є, може не в таким, не так це гостро виглядає, як у нас. Ну, ця проблема більш характерна сільським населеним пунктам, ніж місту. По місту в нас
пожежні гідранти встановлені на водопровідній мережі, несправних їх близько 10% від загальної кількості. Звичайно, є над чим працювати, але в певній мірі протипожежні гідранти, можна говорити, що вони достатньо справні, і ми їх використовуємо під час організації гасіння пожеж. В населених пунктах дещо ситуація інша, тому що немає вже тої кількості сільськогосподарських підприємств, які були раніше. Відповідно, вододжерела, такі як водонапорна башта, дуже часто є несправними вже. Відповідно, місця забору води з природних вододжерел, не обладнані, я вже раніше говорив, так, місцями для забору води. А водопроводи не завжди є. А чи цистерни наші багато можуть помістити води? Відрізняються чимось наші цистерни, цистерни від європейських? Цистерни наші і їхні приблизно однакові. Не можна стверджувати, що десь... Звичайно, є спеціальні цистерни, такі, які використовують там, під час лісових пожеж, є великі цистерни, так само вони є і у нас. Але основні цистерни, основні пожежнотомілі приблизно такої ємкості, як і у нас. Тобто не більшої. У нас є основне питання, дуже серйозно стоїть в цілому, протипожежний захист сільських населених пунктів. Тому що якщо у нас в місті Рівно, наприклад, є розосереджені декілька пожежних підрозділів, то в сільських населених пунктах, як правило, в районному центрі зосереджена державна пожежна охорона, а по селам місцевих пожежних команд досить мало. В цьому сенсі у нас тільки Костопольський і Сарненський район більш-менш позитивно, а якщо взяти, наприклад, Демидівський район, там тільки одна державна пожежна охорона в районному центрі, якщо той підрозділ вийде на якусь пожежу, а паралельно буде в цей час ще пожежа в якомусь населеному пункті, не буде вже кому її ліквідовувати. Тому от створення ще таких от місцевих пожежних команд на балансі місцевої охорони влади, це теж є питання актуальне, але, на жаль, не всюди воно ще вирішується. Ну, вдобавок до цього можу сказати, що, наприклад, по Рівненському району, раз ми розпочали з резонансної пожежі, у нас є дві місцеві пожежних команди, це в селі Верхівськ і в Новоукраїнці. Відповідно, ще планується створення ще додатково 5, як мінімум, пожежних команд, але поки що ця робота, будемо говорити, в процесі. Спасибі вам за змістовну розмову сьогодні. Я думаю, що вона була досить актуальною, але у вас ще є буквально по 30 секунд для того, щоб звернутися до наших глядачів і провести вкотре профілактичне попередження. Ну, я користуючись нагодою, хотів би звернутися до мешканців нашого міста, району і взагалі в цілому краю, нагадати про те, що не забували і знали про те, що особисто дотримуватись правил безпеки в побуті пожежної і будь-якої правил безпечної поведінки – це запорука того, що з вами ніяка халепа не трапиться і ніхто з ваших близьких не постраждає. Наближаються таке свято, як Водохреще. Я хотів би так само звернутися, хоч і льодоставу у нас немає, але люди будуть, я думаю, більше всього, що купатися, так само цим не зловживати і пам'ятати, що так само вода – це небезпека, особливо в холодну пору року. Так далі. Дякую за увагу. Ну і щоб ці свята не затмярило всякими негараздами, дотримуйтесь буквально елементарних правил пожежної безпеки. В першу чергу, якщо це сільська місцевість, не перенатоплюйте печі, вчасно їх зупиняйте топкою, закривайте заслінки. От. В цілому слідкуйте за справністю електромереж, ні в якому разі не залишайте самими електронагрівальні прилади вдома без нагляду і ні в якому разі не залишайте одних дітей. Всі випадки пожеж, що в нашій області, що в Україні становляться, вони всі більше йдуть від людського фактору. Десь не догледіли, десь не побачили, десь не передбачили. Тому елементарні правила пожежної безпеки дотримуйтесь, і вас буде оберігати і Бог, і ви самі себе. Спасибі вам ще раз за змістовну розмову. Нагадаю глядачам, будьте обережні, дбайте про своїх рідних, близьких і на все добре.